13 числа відбулося зґвалтування Конституції України. Вже, скажімо так, неодноразово, яке повторюється. Що сталося? По-перше, учасники мирних зібрань, які було завчасно попереджено, законне, згідно 39 статті Конституції, співробітниками міліції були зупинені під час слідування на акцію і незаконно утримувалося 40 хвилин. А я гуляю. Пояснень ніяких дано не було, протоколу затримання не складалося. Понятих не запрошувалося. Тільки після того, як були підключені журналісти, міліція різко зіграла в пусті і відпустила людей. За людьми велося незаконне зовнішнє спостереження без рішення суду. Поберіть, будь ласка, більше 10 людей. Велося незаконне зовнішнє спостереження. Они что, не знают, так званые шпигуны, шпики, які слідували, це теж може бути тільки по рішенню суду. Рахуйте 10 чоловік, не більше. Так. Ви вмієте рішення суду? Є. Так. Не більше 10 чоловік. 16 до 45 гучномовці забороняються. Добре. Проконтролювати. Виконавчий лист, виданий Миколаївському адміністративному суду. По справі номер 2, адрес 8713. Більше 10 людей не збиратися. А у мене частина є прийомна. Я вже вирішив обмежити Миколаївську міську організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проведення мирного зібрання шляхом обмеження кількості учасників до 10 осіб. Період старту з 16 години до 16.45. Заборонити розміщення учасників мирного зібрання безпосередньо біля входу в приміщення прокуратури Миколаївської області та заборонити використання гучномовців та заборонити розміщення будь-яких стаціонарних споруд. Вам все зрозуміло з рішення? Зрозуміло. Мороз. Чому не більше 10? От мені інтересно, а що зараз іменно 10? Давайте щодо доведення вам рішення суду. Я десь розписатися повинен? А що не 12, а іменно 11? Ну це не суддя вирішив, все, всі розходяться. Всі розходяться, ні, можуть гуляти, 10 чоловік тільки можна. Гуляйте. Я гуляю. Гуляйте, будь ласка. Шановні, будь ласка, гуляйте. Гуляю.